І навіть зараз, після повномасштабного вторгнення, наші музиканти не припиняють писати. Це «Музоборона» з піснею «До перемоги». Я Світлана Тарабарова. Світлана Тарабарова – відома українська співачка, композиторка та авторка пісень. Мені казково я лечу-лечу, я вільний птахся, тепер і ти, люди, руки догорі! Українці спостерігали початок кар'єри співачки з екранів телевізорів. Після чого Тарабарова миттєво набирала популярність, що доводять численні музичні премії. І премію «Українська пісня року 2019» отримує Світлана Тарабарова. Сотні концертів, шалена кількість фанатів по всій Україні. Це неймовірні роки. Я згадую День міста, величезні площі. За цей час Світлані вдалося втілити в життя і свої особисті мрії. Я стала мамою двічі. Ми побудували власний дім, власну родину. Кой мене за спокій, обійми і не відпускай. Тарабарова ще з 2014 року підтримувала військових на лінії фронту, а зараз тим паче. Дівчина виступає у військових частинах та пише нові пісні про війну та віру в перемогу. Я дійсно пишаюсь тим, що з 14-го року я поруч з нашими захисниками. Це дуже цікава історія. Це було 8 березня. Ще в Криму були тільки зелені чоловічки. Я поїхала обіймати маму в Херсон. І Олексій, мій чоловік, каже: слухай, тут 50 кілометрів від Херсону, Чангар, стоять вже 2 тижні наші військові. Давай, каже, поїдемо і підтримаємо їх. Я кажу: давай. Це був перший концерт для військових. Всім хлопцям, всім вам, дякую, що ви боронили нашу країну. Ще! Тільки назад! Пісня «Повертайся живим» є гімном для всіх захисників і захисниць, яка і, на жаль, досі актуальна. Повертайся живим, повертайся, благаю. Повертайся живим, я стою на колінах, благаю. На концертах для військових немає зайвого блиску. Є тільки щирі очі наших захисників, і які під кінець програми посміхаються. І для мене це найважливіша насолода і нагорода. Війна всіх нас змінила і знову показала, як важливо цінувати те, що в тебе є, і як важливо виборювати майбутнє для наших дітей. Це для мене особисто дуже важливо. Тому я і пишу такі пісні з меседжами. Для мене це не просто музика, це не просто красивий вокал. Це моя душа, яка кричить у кожній пісні. Oh,
пісня «Cloud the Sky» була написана вночі під сиреною у Франківську. Я сіла і буквально за 30-40 хвилин написала цей меседж. Чому англійською? Тому що «Cloud the Sky» — це меседж всьому світові допомогти Україні закрити небо. Я написала її на одному диханні, на ранок вже знайшла друзів у Франківську, незнайомих людей, які зараз вже друзі. Ми записали пісню, ми записали діток. На наступний день ми змонтували за ніч відео і випустили. Це сильний меседж, це крик душі кожного українця. Зараз моя душа і я заспівають пісню «Дорога додому». Пісня, яка гріє кожного українця. Слово «дім», «дорога додому» — це не просто стіни. Це люди, друзі, куми. Це наша атмосфера, це наша земля, це Україна. Тому народився меседж. Перемога – це не один день. Перемога – це завжди дорога. І кожен крок наближає її, кожен на своєму фронті. Перемога – то не один день. Перемога – це завжди дорога. Кожен крок наближає її, таку же дану дорогу додому. Перемога – то не один день. Перемога – це завжди дорога. Кожен крок наближає її. Ні розмові, як ти? Як ти там? Як ти там? Темні часи, промінь надії, все, про що мріємо, стане можливим. Настане день, настане. Перемога то не один день. Перемога це завжди дорога. Кожен крок наближає її. Також давно дорога туди. Закінчиться війна перемогою України, і ми всі потрошечку з ранами в серцях, але ми всі повернемося додому. Про це ця пісня. Про темні часи, промінь надії. Все, про що мріємо, стане можливим. Це мотивація для мене і для українців. Час жити, вірити, будувати час. Нікому в нас його не забрати час. І навіть якщо впав, підійматись час. Любити щиро і не здаватись час. Жити, вірити, будувати час. Нікому в нас його не забрати час. І навіть якщо впав, підійматись час. Перемога то не один день. Перемога це завжди дорога. Кожен крок наближає її. Таку ж дану дорогу додому.
додому, дорога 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 додому. Мої рідні люди, українці, надія, яка живе в кожному з нас, вона додає сили для того, щоб відбороти свою рідну землю. Я вас обіймаю, вірю в вас і дякую вам за вас. Це Музоборона з піснею «До перемоги».